Сьогоднішня доповідь присвячена альбому «Уніформ української армії та фльоти за добу визваних змагань». Автором цього альбому є Микола Битинський. Напевно, є потреба представити цю особу, яка до недавнього часу була малознаною, коли йдеться про Україну, і його ім'я стає більш знаним, популярним з кожним роком. Ціла низка дослідників в Україні займається вивченням його творчої спадщини, і перед нами постає надзвичайно цікава особистість, надзвичайно цікава творча людина з непересічною біографією і долею. Тож, кілька слів про Миколу Битинського. Лауреат премії імені Василя Стуса у 2018 році став єпископ Української греко-латинської церкви Борис Гудзяк. Під час урочистої церемонії у Національному музеї Тараса Шевченка він розпочав свою промову з цитати Вільяма Фолкнера, яка може мати безліч інтерпретацій. «Минуле ніколи не вмирає. Власне, воно не є минуле». І от мені здається, що саме про життя і творчість Миколи Битинського найкращим мото, гаслом, яке би оповідало його біографію, є якраз ось ця фраза. Тобто Битинський повертається сьогодні до нас у цілому розмаїті своєї творчості. «Я воїн, а не поет». Ці слова Миколи Битинського, за визначенням, вони можуть слугувати епіграфом до всього його творчого шляху і життєвої діяльності. Хто ж такий, ось ви бачите портрет Миколи Битинського за коротким енциклопедичним визначенням? Народився в 1893 році у містечку Літин Подільській губернії. Помер в 72-му році в Торонто в Канаді. Він є визначний геральдист, автор кількох десятків наукових розвідок та малярських творів у царині геральдики, прапорництва, фалеристики та сфрагістики, що сприяли формуванню підвалин української геральдики та інших споріднених спеціальних дисциплін. Власне, Миколу Битинського можна назвати родоначальником української геральдики у її теоретичному і практичному вимірі. Ось кілька років тому назад, а власне майже 5 років тому назад, Вінницька міська рада, це обласний центр Поділля, де народився і певний час перебував Микола Битинський, назвали місцеві депутати одну з вулиць Миколи Битинського. А 2 роки тому назад, на 125-річчя від дня народження, українська влада, український амбасадор у Канаді офіційно склали квіти на могилу Миколи Битинського у Торонто. І цим самим українська влада сьогодні і українська держава різнобічно вшановує творчий і життєвий подвиг цієї людини. Тут перед вами представлені просто дуже короткі енциклопедичні відомості про Миколу Битинського в енциклопедії історії України, які були надруковані, це одні з перших публікацій, надзвичайно коротких енциклопедичних публікацій про Миколу Битинського у незалежній Україні. Як я вже сказав, сьогодні значно більше дослідників працює над вивченням його життя і творчості. Отже, про Миколу Битинського. Микола Битинський, як ми вже сказали, народився на Поділлі у Літині у сім'ї православного священника.
Згідно з родовіду, яку написав сам митець, всі його, не тільки діди по батьківській лінії, дід по батьківській лінії, а й по материнській лінії походили з священницької родини. І як розповідав Микола Битинський у своєму автобіографічному короткому нарисі, ой, назад. Мушу повернутися, не зовсім зрозумів, як ось так, зараз, як працюється. Добре, отже, він народився в родині православного священика, початкову освіту здобув у родині, потім здобув освіту у школі в Кам'янці-Подільському, поступив до художньо-промислової школи, брав уроки малювання у таких митців, як Розватовський та Роуд, і це були директори художньо-промислової школи в Кам'янці, яку скінчив у 12-му році. Після цього він навчався на вчительських курсах і у званні вчителя народних шкіл закінчив свою освіту у 1914 році. Це був рік, як ми знаємо, початку Першої світової війни, і Микола Битинський зовсім недовго вчителював у селі під Гайсеном, і в 1915 році він був закликаний до війська. Воював проти Австро-Угорщини, воював досить хоробро. За свої військові заслуги він був нагороджений двома орденами – Святої Анни 4 ступеня та Святого Станіслава 3 ступеня з мечами. От, власне, я цитував уже про його вислів про те, що, як епіграф, що я не поет, а воїн. А хочу сказати, що от Микола Битинський воював в часі Першої світової війни, скінчив школу прапорщиків, і у 1918 році з постанням Незалежної України повернувся в Україну. І він у 1915 році вступає до українського війська, до першого пішого рекрутового полку в Кам'янці. В листопаді цього ж року потрапляє в полон під час бою з денікінцями, Віти тікає, потрапляє в полон до поляків, які тримають його певний час в ув'язненні в Чорткові та Борщеві, і потім відправляють до таборів інтернованих. І Микола Битинський в табори інтернованих у Польщі вступає до 6-ї стрілецької дивізії, якою керував Марко Безручко. От, власне, з цією дивізією пов'язані найяскравіші бойові сторінки в його біографії. Саме 100 років, рівно 100 років тому назад, Микола Битинський у ці дні, це якраз ми знаємо, у складі 6-ї стрілецької дивізії під час Польсько-Українського Союзу, очолюваного Петлюрою та Пілсудським, боровся проти більшовиків і боровся за вхід до Києва. А коли з Києва довелося відступати на територію Польщі, він у складі цієї дивізії героїчно боронився проти військ Будьонного в обороні міста Замостя, де він був керівником першої інженерної сотні технічного кореня. От, власне, саме 100 років з цього часу минуло його військових змагань. Він був пізніше інтернований разом з 6-ю стрілецькою дивізією в таборах у Польщі, Щепіорно, Олександрів, Каліш, де зайнявся культурно-освітницькою працею і був редактором газет, викладачем курсів українознавства. Він дописував, публікував перші вірші, і в 1923 році він залишає
табір, Польщу і переїздить до Чехословаччини, де вступає у високий педагогічний університет, вибачте, інститут імені Драгоманова. І закінчує його з правом викладання у середніх школах. От саме цей пражський період і став найбільш творчим, найбільш плідним, найбільш яскравим, найбільш вдалим в всій його творчій біографії. Хоча потрібно сказати, що короткий час він мав перерву, оскільки був скерований до містечка Білки на Закарпатті на викладацьку роботу. І коли постала Карпатська Україна, він взяв активну участь також в обороні Карпатської країни у складі Карпатської Січі. І тому перебував кілька місяців у угорських в'язницях. І пізніше був пересланий до Польщі. І ось я хочу сказати, що з цим періодом саме пражським пов'язано найбільший розквіт його геральдичної діяльності. Битинський був досить добре відомий в еміграції і надзвичайно широко відомий в Україні на самому початку 90-х років як автор саме державних відзнак України, замовлених урядом УНР в екзилі. І це була ціла система, яку розробив Микола Битинський у складі, ви бачите, великого герба, ви бачите, великий герб також великої України. Тобто він прагнув закласти в свої в ідею державних символів, ідею соборності України, представивши її історичними гербами українських земель. І ось ця праця, яка з'явилася друком, вона і була надзвичайно широко поширена, вона була надзвичайно широко розповсюджена і ось тут в еміграції, а пізніше, саме я кажу, в часи національного відродження в Україні на початку 90-х років, це була невідома сторінка, невідома наука, невідома практика, невідома людина і невідома творчість в Україні. І надзвичайно широко тиражувалось. От далі я хочу представити з цієї серії, це цілісний комплект його відзнак. Також було створено середній герб та малий герб. А також штандарти от голови держави, велика державна печатка. І ось ці матеріали, як я повторююсь, вони надзвичайно широко розповсюджувалися, тиражувалися і збереглися. Натомість Микола Битинський, про що були численні згадки, також був автором кількох праць, які до цього часу залишаються неопублікованими, невідомими не тільки широкому загалу, а й вузькому колу науковців. Про що йдеться? Це, зокрема, мовиться про альбом історичні гербів українських земель. Ну, це ще до попереднього розділу, це його проекти, його творча майстерня, його творча лабораторія над створенням ось цих державних відзнак. Ви бачите, він шукав і щит отримачів у вигляді там левів і Михайла Архангела. Тобто це різні спроби, різні версії його творчого пошуку для реалізації проєкту державних відзнак України. А ось історичні герби українських земель, виготовлені у Празі і в 1939 році. Цей альбом складався з 32
одиниць. І тут ви бачите надзвичайно цікаве представлення гербів. Зверніть увагу, що ті чи інші історичні символи, нижче яких подається їхній геральдичний опис, вони прикрашалися також прикрасами навколо щита, тобто декорувалися тим чи іншим чином, прикрашалися з використанням інших емблем, допоміжних знаків. От бачите, внизу зброї, вверху шапка мономаха, а також віньєтки у горішній частині. Ну ось, бачите, натомість Київщина вже представлялась дещо інакше. От, надзвичайно цікаво, з Берлом, з Тризубом, Волинь. Ви бачите відмінність у коронах. Всі ці елементи, на яких я не можу зараз детально зупинятися, для науковця, для геральдика, вони оповідають історичну традицію, вони розповідають про статус земель, вони говорять про історію того чи іншого краю. І ось, значить, інші герби саме Поділля і Східного Поділля. Ви бачите тут золоте сонце, там обов'язково мало бути 16 променів, 8 прямих, 8 хвилястих. Вони повинні були в певний спосіб чередуватися. І ну, ось багато елементів. Я повторюю ще раз, зверніть увагу знову ж таки на корону Поділля, яке свідчить про князівське і владу коріатовичів литовських князів над Поділлям. А Братславщина має зовсім іншу корону, пов'язану міську з історичним часом, тобто зовсім інша традиція, яка говорить про цілком інші функції цього краю, його статус і перебування. Ну, далі я з вашого дозволу тільки зроблю швидкий перебіг. Це ці ілюстрації, ці матеріали є тільки допоміжним матеріалом, власне, для розгляду нашого альбому, тому що в тому альбомі ви побачите велику кількість саме геральдичних знаків. І для того, щоб вам показати і представити, з якою метою і як глибоко засвоював Бетинський геральдику, власне, ці речі є тільки ілюстративним матеріалом. Подивіться, ну, я не можу не висловити захоплення не те, що кожним щитом, так, але й подивіться тим декором навколо, окантом, який ви бачите. Ви бачите, він не повторюється, він не повторений так само, як заставки у горішній частині. І все це надзвичайно цікавий геральдичний елемент. Гетьманщина, Чернігівщина, бачите, гетьманщина, значить, гетьманська шапка, Чернігівщина також, зважаючи на стародавню традицію чернігівських князів, прикрашена короною. Не можу зупинитись, да, щоб не коментувати, тому дуже, дуже коротко. Ви бачите, наприклад, герб Запоріжжя, зображення тут козака з мушкетом і списом, встромленим у пагор. От саме відмінність герба Гетьманщина і герба Запоріжжя полягає у тому, що там був тільки козак з мушкетом, а тут ще й був спис, встромлений в землю, що означав прикордонне розташування запорізьких земель. От навіть на цьому елементарному чи маленькому прикладі хочу до вас донести ту думку, що насправді Бетинський був надзвичайно глибоко обізнаний з геральдикою. Він студіював геральдику, він багато працював у цьому напрямку з метою самоосвіти, і він дійсно заклав основи української національної геральдики, як теоретично, повторюсь, так і в практичному площині. Звичайно, цікаві, так? І він звертає вашу увагу, що він, скажімо, представив
історичні землі України, етнічні землі, де поселялись, які були населені українцями і які зберігали традицію, в тому числі і геральдичну. І от саме всі ці елементи якраз дуже широко використовувалися у його тій основній праці «Державні відзнаки України», де він проводив ідею соборності України. Це ви бачите, так, і земля Саноцька, це сьогодні частково перебуває на території Польщі, і земля Белська. І ось, власне, ми переходимо до його великої, ну, ось праці, яка носить назву «Альбом «Уніформ української армії фльоти за добу визвольної боротьби 17-21 рік». І Прага 1937 рік. Ну, скажу, значить, скажу ще коротко до вступної частини. Говорячи про державні відзнаки, говорячи про історичні герби українських земель, потрібно сказати, на жаль, зараз я не можу вам представити, була ще праця з 20 аркушів, присвячена гербам українських гетьманів. Бо, власне, всі ці всі елементи цих трьох великих частин вони використовують під час праці над цим альбомом. Які ж загальні характеристики цього альбому? Ну, власне, з матеріалів Миколи Битинського, які мені вдалося дослідити ось буквально під час перебування на стипендії дослідницької програми Фулбрайта. Тобто все ця інформація є надзвичайно свіжа, ще не до кінця оброблена, систематизована, впорядкована. І сьогоднішня лекція, сьогоднішній виступ – це є одним з перших спроб такого представлення цього матеріалу. У цьому альбомі «Уніформ» 186 сторінок. 186 сторінок. Вони, згідно змісту, який додається, представляють збройні формування Центральної Ради, ви бачите, переворот гетьмана Скоропадського, директорія УНР, Галицька армія, воєнна фльота. Я хочу сказати, що тут навіть у цьому змісті, значить, Микола Битинський не до кінця повно представив свою працю, тому що починає насправді він свій альбом з кількох аркушів, кількох публікацій, які присвячені українізованим частинам ще у складі російської армії, що ви зможете побачити пізніше. Альбом виконаний в одному екземплярі. І він ніколи не був друкований. Його вперше ознайомитися із цими зображеннями мали можливість глядачі виставки «Українське коло до сторіччя визвольних змагань», де було представлено кілька одиниць з цього альбому. На сьогодні ви зараз побачите його більшу кількість фотографій, знімків, малюнків, які я постараюсь проаналізувати. І скажу, що в даний момент ця праця готується до друку, і є велика надія, що ще цього року цей альбом з'явиться друком. Однак я хотів би зробити такі уточнення, що згідно нотаток самого Миколи Битинського існувала скорочена версія цього альбому, яка мала 76 аркушів, але на цих аркушах було розміщено по 2-3 фігури. По 2-3 малюнки. На жаль, мені не потрапляли до рук ці матеріали. Згідно з записом Миколи Битинського, вони у передвоєнний час, я маю на увазі до Другої світової війни,
зберігалися, перепрошую, в архів, музеї-архіві Українського громадського комітету у Празі. Яка доля цього закладу і архіву, ну, на даний момент мені ще невідома, я веду ті чи інші пошукові роботи, але є доконаний факт, що існувало два такі альбоми. Над цим, над цією скороченою версією Микола Битинський працював наприкінці 20-х років, за однією версією 24-29, за іншою версією 27-29 роках. Цей же ж альбом, ви бачили дату його випуску, 37-й рік, він започаткував свою працю понад в 32-му році, і вона тривала понад 5 років. Альбом був виготовлений у Празі, і один, і другий, а також і ті герби, історичні герби українських земель та герби українських гетьманів. Однак всі ці матеріали, вони на сьогодні виявилися в Стемфорді, у музеї і бібліотеці, в Українському музеї і бібліотеці у Стемфорді. І надзвичайно цікава їхня доля, і надзвичайно цікаве питання, у який спосіб ці матеріали, які належали Битинському, який зумів, я вам скажу, після війни емігрувати в 52-му році до Канади і прожив там до 72-го року у Торонто 22 роки, і будучи з православної родини, значить, вони опинилися у Стемфорді. Це було головне дослідницьке питання, яке потрібно було розв'язати. Я тут хочу зауважити, що, на превеликий жаль, жодних відомостей про те, у який спосіб, коли і за яких обставин ці матеріали потрапили до Стемфорду, до цього часу не було з'ясовано. Упродовж оцього пошуку, історичного пошуку, завдяки матеріалам архіву ДІПІ, які зберігаються в Українській вільній академії наук, вдалося встановити наступне. Ці всі матеріали вивіз у 47-му році до Сполучених Штатів Америки професор Роман Смальстоцький. Роман Смальстоцький, ви його дуже добре знаєте, дуже чули про нього багато, і він напряму пов'язаний з діяльністю цієї інституції, бо з 52-го року по 69-й рік, 17 років, чи не найдовше, пан професор очолював наукове товариство імені Шевченка тут, в Америці. І ось саме у нього увесь цей час зберігалися ці матеріали. І питання, значить, полягає у тому, що, очевидно, з його волі він передав своєму колезі, можливо, товаришу Ленцику, який очолював на той час музей у Стемфорді. Відомо, що Ленцик був також членом управи наукового товариства імені Шевченка у той час, коли товариство Шевченка очолював Роман Смальстоцький. Між ними було пряме спілкування, вони неодноразово бачилися, є низка фотографій, на яких вони зафіксовані разом. Тобто вони були не тільки знайомі, вони співпрацювали між собою. І питання залишається тільки загадковим, чому Роман Смальстоцький вирішив передати то до Стемфорда, а не залишив, наприклад, ці матеріали у науковому товаристві Шевченка, де він багато і багато років очолював цю інституцію. Тут ми, власне, наштовхуємося на інше питання. А де зберігається архів і бібліотека
цієї відомої людини, тому що за тими відомостями, які люб'язно надали шановні присутні тут колеги, пан Василь, один і другий, які тут присутні, в цих бібліотеки і архіву Смерстоцького немає. Внаслідок пошукових дій, які мені вдалося реалізувати тут зараз під час перебування на стипендії, вдалося встановити, що цей архів і бібліотека мав би зберігатися при українській духовній семінарії греко-католицькій у Вашингтоні. Бо останні свої 5 років, з 1965 по 69 рік, Роман Смальстоцький був запрошеним професором для викладання в католицькому університеті Америки. Але, от, на жаль, про це є свідчення, про це є публікації, але, на жаль, кілька днів буквально ось уже зараз я отримав відповіді з цих обох інституцій, що архіву і бібліотеки Романа Смальстоцького у них немає. Я не можу зараз, ну, перебуваю як дослідник в такому трохи, трансі, і з одного боку я маю джерело і публікацію, при тому закордонну публікацію з дуже адекватним описом і розповіддю про долю Романа Смальстоцького і його життя, і в якій зазначено про його викладацьку роботу і контакти з з американським католицьким університетом і співпрацю з українською духовною семінарією, а з іншого боку, ну, ось така відповідь, ну, яка, на жаль, не привідкрила завісу над архівом і бібліотекою Романа Смальстоцького, який далі залишається ключем до відповіді на цілу низку питань, а саме, за яких обставин, коли і чому саме ця унікальна праця була передана до Стенфорда. І ось, власне, ми зараз перейдемо до розгляду свого самого альбому і характеристики його з мистецького, історичного та геральдичного боку. Я вже казав, що у вступній частині йдеться про те, як було здійснено часткову українізацію в російській армії ще у 1917 році до постання української держави. Ну, от, власне, перед цим треба сказати кілька слів про сам вигляд цих аркушів. Тобто розмір їх складає 30 на 45 сантиметрів. Вони, тобто, є досить великими, формату А3. Вони є кольоровими і вони є, представляють манекена, як писав сам Микола Битинський, в уніформі, а також знаки розрізнення, які ви тут бачите. Ну, у даному випадку ви бачите, що на кокарду солдатську, яка вживалася в російській армії, вона пов'язувалася з синьо-жовтим прапором. І тут, до речі, також цікаво про відтворення Миколи Битинського національного прапору. І у якраз горішній частині ви бачите зображення саме синьої смуги над жовтою. Прошу зауважити, що ця праця виконувалася в 30-х роках, а Микола Битинський сам був учасником тих всіх подій. І він певний час працював у музеї визвольної боротьби близько 3 років. Він напряму спілкувався з учасниками визвольної боротьби, старшинами, і він намагався вивірити свої твори і відобразити найбільш реалістично і подати достовірну інформацію. Хоч ми мусимо зразу зауважити тут і про те, що інколи паперові накази, які видавалися, коли доходила справа до польових умов, то вони інколи
відрізнялося виконання цих наказів, реалізація, впровадження їх в життя, особливо в польових умовах, коли бракувало того чи іншого матеріалу, точних ескізів, зображень та іншого. І ось таким чином далі йдуть, представляються матеріали по кожному розділу. Кожному розділу передує заставка, яку ви бачите, на даному випадку Центральна Рада УНР. І ви значить, бачите, що знову ж таки багато елементів тут говорить про ту чи іншу ось історичну традицію, територіальну прив'язку, попередні, значить, символи і намагання в цих елементах закласти і відтворити глибокий історичний геральдичний зміст. Ну, ось ще також хочу вам показати, що ця праця є надзвичайно унікальна, надзвичайно цікава зображеннями тризубів. Ви помітите, що от у цій частині, значить, Бетинський як новатор, він наважився стилізувати тризуб. Власне, з'явилося у такий спосіб близько цих 180 стилізацій тризуба. Вони настільки є самі цікаві по собі, що от вони стали предметом частково детального розгляду у книзі «Наш герб», яка минулого року здобула на львівському видавничому форумі видавців гран-прі. І якраз там були відтворені ті малюнки, які були представлені на нашій виставці. Їх було всього 17. І от були представлені ці малюнки з тризубом. І я звертаю вашу увагу на те, що ви зараз побачите, як тризуби виділялися. Вони вписувалися, знову ж таки, в орнамент, який намагалися прив'язати до тієї чи іншої історичної місцевості, а також широко використовуюсь у даному випадку внизу. Ви бачите герби історичні тієї місцевості. Зокрема, наприклад, одеські піші гайдамацькі корені, ви бачите, внизу доповнюється гербом Одеси. Отже, якщо говорити більш загально про геральдичну схему кожного аркушу, то потрібно зауважити наступне. У горішній частині зображалася завжди стилізація тризуба або державного герба УНР. У нижній частині доповнювався аркуш історичними гербами або земель, або окремих міст. І основну композицію творили манекен, який був представлений у повний зріст в уніформі, а також відзнаки. Причому, хочу сказати, що часто це був комплект і відзнак, і уніформи старшини, і рядових козаків, як у даному випадку ви також бачите. Старшина і рядові козаки. Гайдамацький і кіш Слобідської України. І ви бачите, в нижній частині він доповнений зображенням герба Харкова, Слобідської України. І знову ж таки, бачите, подивіться на горішню частину, як цікаво стилізований тризуб. І відповідно, ви бачите також от на іншій планшеті, на іншій планші, елементи уніформи полку імені Богдана Хмельницького. І подивіться, я так само за тією ж самою схемою звертаю вашу увагу на стилізацію тризуба. І це був надзвичайно новаторський, модерний, сміливий
І, ну, надзвичайний крок, на який би не кожен митець у той час наважився, а от Батинський продумав цю схему подачі матеріалу. А внизу ми бачимо герб Абданк Богдана Хмельницького, який вказував на ім'я, яке носив у даному випадку полк. І, відповідно, ви бачите погони з написом там «Богдан Хмельницький». І зазначалося також ранг тих чи інших, той чи інший військовий ранг, зокрема козаки. Так, ну ось козацький піший полк імені гетьмана Полуботка. Ви знову бачите внизу герб гетьмана Полуботка. І я не випадково згадував про те, що Батинський став автором 20 яскравих планшетів, присвячених гербам гетьманів України. Ось саме ці герби і використовуються у даному випадку як інформаційний матеріал. Там ви далі бачите герб Дорошенка і також Дорошенківського полку козацького. І ось таким чином сіра дивізія, відома доби Центральної Ради. Ви бачите, також зображені і відтворені її відзнаки булавної старшини, генералітету. І тут я, власне, хотів би сказати ще раз і акцентувати, що ми на сьогодні маємо, і ці матеріали вводяться в науковий обіг і відкриваються. От, зокрема, я хочу сказати, що великий документальний масив фотографій, негативів, присвячений січовим стрільцям, іншим підрозділом періоду визвольних змагань. Він є в Українській вільній академії наук, він є в Стемфорді, він є тут у вас частково, у науковому товаристві імені Шевченка. Він навіть є в Українському музеї. Окрема колекція, яка ніколи не представлялась, ніколи не досліджувалась, ніколи не вивчалась. Це на скельцях, на негативах. Але я тут хочу сказати, що безумовно цей матеріал є цінний, але здебільшого він торкається українських січових стрільців. Відтворити ж, я не певен, чи якби на сьогодні вдалося у всіх архівних установах України і зарубіжжя просканувати цей матеріал і вибудувати повну картину відзнак української армії того періоду, я не впевнений, чи вони надали б таку змогу. Тому що матеріал представлений дуже нерівномірно стосовно тих чи інших військових формацій. А Микола Батинський намагався представити майже більшість і задокументувати більшість відзнак і уніформ українських формацій того часу. І я хочу сказати, що це була специфіка початку ХХ століття, тому що ми знаємо і інші аналогічні праці, наприклад, польських малярів, які вдавалися до цього способу. Інша справа, що от така документалізація, така праця вимагала просто енциклопедичних знань, вона вимагала надзвичайно великої інформації, і Батинський, співпрацюючи з Музеєм визвольної боротьби, якраз намагався от увічнити цю тему, і цей альбом його носить а. енциклопедичний характер, б. документальний характер, в. він сам по собі являється надзвичайно цікавим мистецьким твором у ділянці української геральдики
та уніформістики. Ось, ну, переворот генерала Скоропадського, ви бачите, за самою назвою і характеристикою Миколи Битинського, значить, доби правління Скоропадського як переворот. Микола Битинський був старшиною війська УНР, і він був республіканцем за своїми поглядами, і тому монархічна традиція укладу української держави, монархічну традицію він не сприймав, і якраз відобразилося навіть у таких назвах, якими він супроводжував свої малюнки для підпису. І ось ви бачите також тут, наприклад, старшину, та відтворені пагони. І тут принагідно я вам хочу сказати, що працюючи над виставкою «Українське коло до сторіччя визвольних змагань», я хочу вас запевнити, що не більше збереглося, чим десяток-два історичних пагон, пов'язаних з тим часом. І знову ж таки, ви можете уявити собі, яка кількість була військових підрозділів, а пам'яток цього типу є буквально одиниці. І що не дивно, і точніше, що дивно, що ці пам'ятки прийшли до нас в історію аж на початку 21-го століття. Я хочу сказати, от, зокрема, окремих підрозділів періоду національно-визвольних змагань було віднайдено, одні пагони було віднайдено в Полтаві під час реконструкції і ремонту будинку, інші в Києві на Печерську під час ремонту генеральної там прокуратури. І також ось цілу низку пагон було віднайдено саме тут, в Українській вільній академії наук, які ось представлені у каталозі виставки. Тобто я хочу сказати, що ці матеріали є надзвичайно рідкісними, надзвичайно раритетними. І тут велика заслуга Битинського в тому, що він зберігає цей інформаційний матеріал. Ну, ось тут ви бачите Сердюки, так, і старшину генерала Скоропадського періоду. А ось період директорії. Зверніть увагу також на заставку. Він намагався наголосити на головні політичні і воєнні події кожного періоду. Звичайно, що директорія, яка була при владі в Києві надзвичайно короткий час, лише лічені тижні, вона, звісно, увійшла в історію відомим актом злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. І отут ви бачите поєднання Михаїла Архангела, який був символом надніпрянської України, і Золотого Лева, який спинається, ну, він в оригіналі спинається на скелю, і також Тризуб. От, власне, от поєднання знаків надніпрянської і західноукраїнської держави і вивершення тризубу – це є такий своєрідний геральдичний символ, своєрідний геральдичний код тих історичних подій, які зафіксував Микола Битинський. Ну, і тут ви бачите, наприклад, генеральний штаб періоду директорії. Ну, хочу сказати, що на сьогодні в українській армії, яка реформується і яка змінює свою традицію уніформи, використані окремі елементи того часу. І одним з цих яскравих елементів є ось той нерукавний знак тризуба, який ви бачите тут. Він зараз вжитий і запроваджений в уніформі українського війська, і він використовується. Тому я хочу сказати, що ці матеріали, вони також мають надзвичайно практичне значення для свого використання в умовах сьогодення, в умовах саме реформування української армії і повернення її до своїх витоків. Ну, ось тут ви бачите піхоти, я тільки зроблю короткі
так, представлення тих чи інших малюнків, звісно, що немає жодної можливості представити 180, тому що це навіть по хвилині вже мало б зайняти близько 3 годин часу вашого, а уже час вичерпується для доповіді. І я тільки ось представлю, зокрема, надзвичайно цікаво, я згадував перший піший рекрутовий полк, у якому сам служив Микола Битинський. І тому ці, скажімо, відтворення уніформи, яка тут представлена, це є з його пам'яті, власне, це та уніформа, в якій він сам служив в українському війську. Галицька армія, ну, надзвичайно цікава також традиція, ви бачите, тут Золотий Лев, і, до речі, подивіться, значить, що у заставці тепер ми бачимо не тільки тризуб, а й лева. Так, саме на цих малюнках представлений і лев. Ну і інша традиція, якщо там було, значить, є на Дніпрянській армії впроваджувалися традиції чи елементи, які були притаманні російській армії, а саме широке використання погон, особливо за гетьмана Скоропадського, то у традиції Галицької армії, яка наслідувала і успадковувала австро-угорські традиції, ви бачите тільки нашивки на комірцях, а й на рукавні нашивки. Це були головні відзнаки у війську, і пагони не використовувалися зовсім, або, надзвичайно, вкрай рідко. Ось вони були різного кольору. Так само є, на сьогодні збереглися оригінальні накази по Галицькій армії, вони були надруковані, ну, от в 50 примірників, надзвичайно мала кількість, але окремі з них збереглися. Більше того, на сьогодні вже в Незалежній Україні захищено 3 кандидатські дисертації, присвячені уніформам українського війська. І цей матеріал вивчається, він використовується. І якраз от ми маємо чудову нагоду на сьогодні його вивірити, порівняти і доповнити таким надзвичайно цікавим, яскравим, ілюстрованим джерелом, яке тут представлено. І знову ж подивіться, Золотий Лев з тризубом, у яких композиціях ви бачите. Ну ось, колір, звичайно, це означав роди тих чи інших військ. І наостанок хотів би представити ось елементи воєнної фльоти. Ви бачите адміралітет фльоти УНР. І також, згадуючи виставку «Українське коло до сторіччя визвольних змагань», я хочу сказати, що збереглася фуражка, єдина до цього часу збережена капітана-лейтенанта Святослава Шрамченка з того часу, уявіть собі, навіть загальні підрахунки українських військ у той час, коли ми подаємо кілька десятків тисяч, ну от 48 тисяч української галицької армії перейшов з Бруч, у війську у Петлюрі в різний час за різними підрахунками це десятки тисяч вояків були. І на таку кількість, яка в загальності і в сумі обчислюється ледь не сотнею тисяч вояків, то ми маємо, як я сказав, просто поодинокі пам'ятки чи уніформ окремих частин, чи погон, чи шолома, чи, наприклад, фуражки. Бо, наприклад, рядового моряка фуражка з того часу зберігається в музеї в Чикаго, у Національному музеї в Чикаго. Ну і ось тут командири фльоти, інші. Ну і тут тільки коротко на завершення, мій час уже вичерпаний, якраз інформація про культурну працю перед імміграцією Миколи Битинського до Канади в таборах в ДІПІ. І ось це 2 фото з табору в Етлінгені, де було проведено перший з'їзд Української родовідної установи. Тобто вчені того часу творили не тільки, як
ви знаєте, інституції такі, як УВАН, НТШ, і творили підґрунтя для організації української науки за кордоном, але і намагання започаткувати традицію у, можливо, вужчих, але надзвичайно важливих напрямках, таких як, зокрема, як українська геральдика. Бо так чи в інший спосіб ми знаємо, що атрибутами кожної держави є герб, прапор і гімн. І ця наука є державною, вона є надзвичайно практичною, вона є частиною національного коду, частиною історичної свідомості, історичної пам'яті. І, власне, вона є тією, яка вирізняє нас з-поміж інших. І ці завдання виконує як герб, як прапор, виконує так само уніформа війська, яка несе ті чи інші національні ознаки. Я завершую і дякую вам ще раз за увагу. І хочу сказати, що справді постать Миколи Петинського заслуговує на те, щоб у нашому часі, зважаючи на широту його наукових зацікавлень, мистецьких вподобань, вагомість його спадщини, ім'я і ця особа увійшли ширше у науковий та культурний обіг. І це, ну, надзвичайно цікава людина. Я зупинився тільки на одному боці, на одному ракурсі його творчої діяльності. А він був надзвичайно широкою особистістю. Він писав літературні твори, він писав картини, він писав іконопис. В таборах і в Діпіна, і греко-католицькі ікони, і православні. Він оздоблював церкви в Канаді і в Сполучених Штатах Америки православні. Він творив пам'ятники. Ну, зокрема, хочу сказати такий приклад, що він розробив проект пам'ятника Олександру Петлюрі, рідному брату Симона Петлюри. Він створив архітектурну композицію пам'ятника Кречевському, президенту Білоруської Народної Республіки, і білоруси особливо тепло до нього ставилися. Я вже не кажу про великий перелік його праць щодо прапорів ветеранських організацій, одуму, військових прапорів, державних нагород, печаток, знаків, які обчислюються десятками. І вся ця праця, вона якраз, я думаю, ближчим часом стане набутком для широкого загалу. Дякую за увагу. Дякую.